Мені маленько неприємно, що не поважаємо колег своїх. Хтось може подати пропозицію на мільйони, а хтось ні на чого. У нас є 36 депутатів. Бажано було, аби кожен депутат свою пропозицію хоч на 2% подав би, то получається 72%. Ще залишається 28% для негайних чи для управління, куди хоче дівати. Якщо попросить колегію, що треба на другий кошт свою, люди би віддали. Або не робіть цирк з району, що хтось ділить гроші, навіть не депутати ділять мільйони, а депутат не може із своїх 2% пропозицію дати, навіть пропозицію дати. У нас теж вибирали, у нас теж є виборці, у нас теж в районі люди у селах. Будьте добрі, поважайте один другого. Коли формувався цей бюджет, ми максимально хотіли охопити всі села. Всі села, всі депутати, незважаючи на якісь національні чи якісь признаки, максимально охопити навіть ті села, де немає депутатів. На сьогоднішній день потребує заміну дахів, підлог 280 мільйонів, така сума, меблі, настінні дошки, заміна опалення, оновлення опалення, системи опалення, майданчики спортивні, ігрові майданчики, майданчики предметні. А також усі ми знаємо, що сьогодні Міністерство освіти готує таку майбутню перспективу, це опорні школи, які також потребують коштів. І це все не 1 мільйон потрібен для освіти, а 200 мільйонів. То як так може бути, що сьогодні забирати від освіти, Віталій Володимирович? Інформую вас, що ні поданим адміністрацією проєктом освітнього бюджету, ні пропонованим бюджетною комісією, ані копієчки з освіти не знімається. Думаю, загальна цифра дофінансування галузі освіти у пропонованих бюджетах десь в районі 3, а може трохи більше мільйонів. Ви мені скажіть, коли закінчиться оця незрозуміла ситуація для нас, як для депутатів, тому що виходить так, що ми тут жертви. Ми, думаю, ні один не має вільного часу приходити і грати у ці жмурки. Скажіть нам істинну правду, чи буде тут робота, співпраця нормальна і синхронність у роботі? Не використовуйте нас і не робіть із нас клоунів. Пропозиція моя, що включити 70 тисяч гривень на Дюлу і ставити віддільно на голосування, що його включити. Це перше. Друге. До вас вчора обращались із сільської ради з крижі. Там кришу знесло вітер. Воно закрито пленкою. Всі, ну, кого знає, кого не знає, не знаю. Тепер вже всі знають. Я прошу теж включити 80 тисяч гривень, то, що було з адміністрації приписано, і проголосувати. Дякую. Наші пропозиції під нашу відповідальність ви не прийняли щодо перекидання коштів з поточних на капітальні видатки. А нам треба кошти на капітальних видатках, щоб ми могли ці питання закривати. Чому ви не вирішуєте? Чому ви знімаєте? Зрозуміло, там 400, залишаєте 280. Тут питання депутата не капітальні видатки, а поточні. Зрозуміло, кошти. Я поставимо тоді цілому зміни до бюджету з урахуванням пропозицій бюджетної комісії, президії та 80 тисяч на Хижанський садочок. Прошу підтримати. За 21 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Було важливе.